Мить матеріал Вадима Хащука про турнір у селищі Велика Димерка, батьківщині екс-чемпіона Віктора Постола. У селищі Велика Димірка Київської області сьогодні особливе свято – День села. І замість гулянь і танців у клубі справжній чоловічий бокс. Одразу видно – село-то чемпіонське. А усе завдяки йому – екс-чемпіону світу з боксу Віктору Постолу. Він уважно стежить за молодими боксерами. Каже, у декому впізнає самого себе. Я починав іменно тут, в цьому поселку. Я сам відсюди, Велика Димірка. Тому прийшов підтримати ребят. Я обязан був прийти, тому що я сам помню, починав все іменно тут. Такі ж бої. Звісно, зараз вже лучший уровень, музика, великий ринг. Тоді такого не було. Були просто на полу канати і ми виступали. Зараз ми ростемо, біжемо тільки вперед. Поки що у Віктора достатньо часу, аби бути зрідними і відвідувати подібні заходи. Але уже зовсім скоро підготовка до майбутнього бою. Дата і суперник поки що невідомі, але деякими подробицями боксер все ж поділився. Бой, можу точно сказати, буде великий бой з топовим боксером. І все можливо, що бой буде в Україні. Разом з Віктором на святі боксу побував ще один екс-чемпіон світу Сергій Дзиндзерук. Гості залишились враженими атмосферою вечора, яку створювали ефектні виходи, ринг-гюрлс і, звичайно, самі бої. Центральною подією стала командна зустріч боксерів Броварського району проти команди Чернігова. Перемогли господарі, серед яких багато вихованців Великої Димерки. Юнаки мають на кого рівнятися і не проти повторити досягнення кумирів. Завоювати чемпіонство світове. І таким чином тебе посунув Віктор Постол? Ну, він тоді вже буде, мабуть, старий, з нього хватить. У нас ось така спортивна сім'я в районі є. І благодаря тому, що у нас голова Броварської районної ради, голова Броварської державної адміністрації, батьки, тренера, ми всі в одну хвилину всі згуртувалися, як кажуть, да? І у нас вийшло такі соревновання. Як виявилось, не боксом єдиним славиться невеличке селище. Згодом у ринзі змагалися каратисти, які також продемонстрували високу майстерність ведення бою. Чим більше дітей в залах, чим більше дітей на стадіонах, чим більше дітей там на перекладинах, тим менше дітей біля кіосків з пивом, тим менше дітей в убиральнях з сигаретою. І ви знаєте, я думаю, що ми достойні цього, я за нашу українську націю кажу. Організатори обіцяють і надалі сприяти розвитку спорту і дарувати Великій Димерці ще більше емоцій, поєдинків і яскравих перемог, які неодмінно продовжать її славні чемпіонські традиції.